Доброго ранку, 8 година. Ми продовжуємо розповідати про події п'ятниці, 1 березня. В студії ведуча Світлана Поробок. Хмельниччина перебуває на етапі зниження захворюваності на грип та ГРВІ. Про це повідомляє лікар-епідеміолог Хмельницького обласного лабораторного центру МОЗ Лариса Калінер. За її словами, станом на 25 лютого в області зареєстровано 7785 випадків звернень до лікарів зі скаргою на вірусні захворювання. Через грип та ГРВІ в області на вимушених канікулах перебувають учні 5 шкіл області – Гуменецької, Литишівської, Маківської, Грицівської та Ярмолинецької. Вимушені канікули тут розпочалися 5 лютого, каже заступник директора Департаменту освіти і науки Хмельницької області Тетяна Дупляк. Та додає, найближчим часом діти відновлять навчання. За ніч, повідомляє чергова акушерка приймального відділення Хмельницького перинатального центру Лідія Ланкевич, народилося 6 дітей – 3 хлопчики та 3 дівчинки. Найбільша вага малюка – 4 кг 450 грамів, найменша – 3 кг. Оглядовий кабінет ветеринарної медицини для поліцейських собак створили у Хмельницькому кінологічному центрі. Про це розповідає заступник начальника головного управління Національної поліції у Хмельницькій області Вадим Матвійчук. Та додає, інспектори кінологічного центру у Хмельницькому будуть здобувати освіту первинного огляду та догляду з собаками. Собак оглядаємо на нещодавно купленому апараті УЗІ, який, за моєю інформацією, мабуть, єдиний в Україні, саме в кінологічному центрі. Крім цього, собак оглядають в новоствореній хірургічній кімнаті, де також придбано нове обладнання. Крім цього, через декілька днів кінологи ГУНП Хмельницької області разом з професором Чумаковим відправилися в зону проведення операції об'єднаних сил для огляду собак. Вихованці Нетішинського гірського клубу «Вершина» зараховані до резерву збірної України зі скелелазіння. Про це повідомив їхній тренер Олександр Веремійчук. За його словами, у клубі нині займається 35 вихованців віком від 6,5 до 18 років. Зараз вони готуються до чемпіонату Європи, будуть збори в Києві. І в червні, це буде травень місяць, це буде в Австрії чемпіонат Європи. А в серпні буде чемпіонат світу, який буде приходити в Італії. Тож двоє наших дітей клубу, яка вершина, це Петько Катерина. Вона вже кандидат на мастера спорту, приймати буде участь, плануємо приймати участь в чемпіонаті світу. І Нікітіна Вікторія Сергіївна, теж перший розряд, дорослий. За словами Олександра Веремійчука, його вихованців постійно запрошують на різноманітні чемпіонати України та Європи, де вони займають призові місця. Троє з його вихованців – чемпіони України. Діти, які у нас тренуються, вони виступають на чемпіонаті України і постійно займають призові місця. Буквально тиждень тому назад наші дівчата у Харкові взяли перше місце на складність і третє місце теж на складність і третє місце на швидкість. Буквально місяць тому Кам'янець-Подільському проходив чемпіонат України по булдингу. Наші дітки з нашого клубу четверо попали в фінал, що було дуже приємно спостерігати. І перші, другі місця були за нашим клубом «Майка Вершина» місто Нетішин. Ефір каналу «Поділля Центр» продовжить «Твій ранок». Ми з вами зустрінемося о 8:30.